щодо програми «Доступні ліки». Значить, ми за це боролися. Чому? У 2015 році Україна встановила ганебний рекорд. Перше місце, наголошую, перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. 400 з чимось тисяч українців померли від серцево-судинних захворювань. Чому вони померли? Я абсолютно переконаний, що значну частину цих людей, які померли, можна було б врятувати. Якби в них була можливість купити ліки від гіпертонії. А це померли люди, які просто їм часно укола не дали, вони таблетку не купили там, і не змогли полікуватися. От чому ми добивалися, щоб були ці безплатні ліки. Бо поки в людей немає. Хто ходить в аптеки? Переважно пенсіонери, у яких мінімальні пенсії. Поки в них немає нормальної пенсії, треба дати їм безплатні ліки. І ми добили, щоб ці ліки були. На жаль, у багатьох областях ця програма ще на повну потужність не працює. Тому я зараз дав команду, у нас 3000 депутатів від радикальної партії по всій Україні. Я їм кожному дав доручення, щоб вони моніторили цю ситуацію, щоб люди, я звертаюся, користуючись ефіром, я звертаюся до наших глядачів, будь ласка, шановні люди, хто має право, гіпертоніки, астматики, діабетики, якщо вам не дають безплатні ліки в аптеках, повідомляйте в ближче відділення радикальної партії, у наше представництво, до наших депутатів звертайтеся, і ми будемо бити по голові тих аптекарів і заставляти їх давати безплатні ліки. Але цього недостатньо. Наступний крок, який я вважаю, треба вкрай важливо зробити, крім доступних ліків, це медичне обстеження людей. Чому? Хворобу завжди легше попередити, коли вона виявлена на ранній стадії. Бо коли людина приходить в лікарню, коли хвороба запущена, онкологія чи ще якісь інші, найсучасніше обладнання, золоті руки лікаря вже нічого зробити не можуть. Чому людина приходить на останній стадії, коли жарний петух клюнув в одне місце? Тому що немає в людей грошей проводити діагностику і обстеження щорічне. Ні на флюорографію, ні на рентген, ні на томографію грошей немає. Саме тому ми зареєстрували рік тому, у квітні місяці, законопроект 4329 від 29.03.2016 року про безплатне щорічне медичне обстеження українських громадян. Ми хочемо за рахунок державного бюджету зобов'язати кожну людину в Україні щороку проводити безплатне медичне обстеження. В інтересах же українців, щоб на ранній стадії виявляти хвороби, ліквідовувати їх і таким чином рятувати життя людей. Тому що багато хто навіть не знає, що в нього може бути хвороба. Багато хвороб протікають без будь-яких симптомів. Це хіба що якщо тріпер, то зразу видно, що є. А багато хвороб не видно, що є. На хвилинка звучить. Тому треба, щоб людина щороку проходила обстеження, виявляли хвороби на ранній стадії, і ми врятуємо сотні тисяч українців у віці працездатному, які будуть радувати свої сім'ї, які будуть годувати своїх дітей, працювати на себе, працювати на Україну і працювати на велич нашої нації і держави.